Холера, свинячий грип – це те, з чим кожного дня стикаються інфекціоністи. Але навіть ці хвороби не потребували таких посилених засобів безпеки, як ковід, кажуть лікарі. Про специфіку роботи інфекціоністів під час пандемії – дивіться далі. Кого не лякають обмеження під час карантину, так це інфекціоніст Анатолія Казанцева. 20 років у масці. За час роботи у цій галузі встиг попрацювати з небезпечними хворобами у різних куточках світу. Бывают и массовые случаи заболевания, когда обращаются сразу по 120-140 человек мгновенно в один и тот же день. Медик каже, таких засобів безпеки раніше не використовували, навіть під час роботи з холерою. Сейчас в больнице вынуждены использовать огромное количество средств индивидуальной защиты персонала. У нас сейчас задействовано более 400 медиков. Они работают посменно, в круглосуточном режиме. Работа очень інтенсивна, тяжела. Два реанімаційні відділення по 6 ліжок. У середньому хворі перебувають у стаціонарі до 10 днів. Ми успіваємо оказати людям допомогу і виписати їх або здоровими домой, либо виписати на підтримуюче лікування, і тоді естафетну паличку приймає амбулаторна служба. Такі бригади працюють цілодобово. Їх у маріупольській лікарні 20. Колосальне навантаження на медиків можна полегшити завдяки сучасному обладнанню. Фонд Ріната Ахметова та компанія «Медінвест» від початку пандемії допомагають лікарням Донеччини. По Донецькій області ця допомога, вона неоціненна. І хочеться подякувати Рінату Леонідовичу Ахметову, фонду Ріната Ахметова за таку системну допомогу, яку вони надають закладам охорони здоров'я Донецької області. Цього разу тут отримали 5 апаратів ШВЛ сучасного зразка. Фонд Рината Ахметова и группа «Мединвест» системно помогает нашей больнице бороться с этим недугом. Помощь фонда Рината Ахметова, она постоянная, системная и своевременная. То есть все то, что нам было необходимо с первых дней в борьбе с пандемией, мы незамедлительно получали. Допомога фонду та компанії «Мединвест» особливо актуальна саме тоді, коли пандемія набирає обертів. Также медучреждения Мариуполя получили более 20 тысяч экспресс-тестов, средств индивидуальной защиты для медиков, анализатор проб в комплекте с тест-системой и боксом биобезопасности, а также другое оборудование, необходимое для проведения высокоточных анализов. Загалом фонд придбав більш ніж 200 висококласних апаратів ШВЛ. Понад 180 уже передав лікарням у 14 регіонах України. Наталія Луба, Вікторія Чистюхіна, Ганна Дорохова. Деталі.